У Слізеріччя, що на Хущині, фермери збирають ранню капусту у теплицях. Попри погодні примхи, у тому числі тривалі весняні заморозки, кажуть, урожай хороший. Ну, капуста видержує. Це не перець, не помідори, не огірки. Вона не боїться так холоду, значить, а у теплиці вона може переносити і похолодання, і 3 градуси морозу, і навіть 5 градусів морозу вона витримує. Вона морозостійка. Це ранні насіння, так що з ним не дуже важко, що відноситься до погодних вимог. Пан Іван додає, попри те, що капуста не примхлива культура, догляду потребує достатньо. І капуста теж вимоги такі, як і всі овочі. Вона потребує хороший ґрунт. Також, хоча я сказав, що вона може перенести декілька градусів морозу, але любить також тепло, любить уход. Значить, любить воду, коли сухо, треба за нею дивитися. За словами фермера, дуже часто саме на капусті можна помітити шкідників. Для цього необхідно культуру обробляти. Проте чоловік у своїй практиці ніколи не використовує нітратів, для того, щоб продукт залишався абсолютно безпечним для споживачів. При всіх бажаннях, хочемо, не хочемо, у нас говорять або слимаки, або гусениця, десь треба подивитися і чимось легким обробити і, скажімо, солі обробити. Це такий засіб, який не приносить вреда людині. Ну, і теж треба дивитися, щоб не було сорняків. Треба, хоча й би дуже добре, якщо є можливість, 2 рази її обробити, обкопати. Значить, якщо є можливість, дати навозу. Пан Іван каже, вже найближчими днями капусту зберуть, а далі її очікує реалізація по всій території України.